Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 березня. Сьогодні у випуску. Сумщина долучилася до національного проєкту з розвитку інклюзивної освіти. Меморандум підписали дружина президента та очільник області. У Миколаївській громаді відкрили ЦНАП, зведений з використанням енергоефективних технологій. На форум ділових кіл України до Сум з'їхались представники 14 областей України. Сумщина долучилась до національного проєкту з розвитку інклюзивної освіти. Перша леді України та голова облдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю у рамках проєкту благодійного фонду Петра Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації», який реалізується у співпраці з Міністерством освіти і науки. Два роки тому перша леді презентувала в Сумах національну книгу миру. Сьогодні просуває всеукраїнський проект з розвитку інклюзивної освіти. Тому перший пункт графіку робочої поїздки Марини Порошенко – сумський НВК номер 16. Комунальна установа – одна з перших в області – почала розвивати спеціалізований напрямок навчання дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні тут займаються понад 20 учнів з порушенням опорно-рухового апарату, легким ступенем розумової відсталості, затримкою психічного розвитку. Методичний майданчик – приклад для інших освітніх закладів. Дружині президента демонструють спеціально обладнані класи і те, чому навчилася малеча. Музичний, кабінет трудового навчання, лікувальної фізкультури. В планах, згідно з концепцією розвитку НВК до 2022 року, обладнання садочку дитячим майданчиком, придбання спеціалізованого транспорту для підвезення дітей з інвалідністю та побудова підйомника. На сьогоднішній день ми кращі по впровадженню інклюзивної освіти і ставимо себе за мету стати кращими в Україні. Для цього нам, в принципі, необхідно побудувати ліфт. Сьогодні у нас вже є проєктно-кошторисна документація, проєкт у мене в руках. Вартість 2 мільйона 143 тисячі гривень. Це і є наша основна така задача на найближчий час – побудувати цей ліфт. Ми будемо проводити збір коштів разом з благодійним фондом «Технологію». Це буде наш спільний проєкт. Загалом на Сумщині працює 54 інклюзивні школи. Рівень охоплення особливих дітей – всього 7%. Більше півтисячі учнів навчаються індивідуально. Мета, говорить Марина Порошенко, – соціалізувати таких дітей, зробити освіту доступною для всіх. Коли надаються послуги дітям з особливими освітніми потребами, я дуже задоволена. І єдине, що хотілося б, щоб ці послуги поширювались, і щоб це був системний підхід, щоб дійсно були охоплені всі діти з особливими освітніми потребами, щоб дійсно ми виконали ту програму, коли ми говоримо, що нова українська школа рівних можливостей. Дружина президента приємно здивована організацією на Сумщині професійної освіти для учнів із порушенням розвитку. Швачок готує центр профтехосвіти з дизайну та сфери послуг. Чим ти займаєшся, твоя професія? А ти для себе вдома ж є? Ще ні. Ще ні? Ну, буду стати. Але мрієш, так? Так. Хотілося б по цій професії. Для забезпечення доступних і якісних умов навчання дітей з особливими освітніми потребами Марина Порошенка передає губернатору типові проекти медіатеки та ресурсної кімнати, розроблені фондом Порошенка та рекомендовані Мінрегіонбудом для створення нового освітнього простору. Освітяни Сумщини запевняють, що найближчим часом ці проекти будуть реалізовані, бо регіон вже завершує створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів. У нас зараз планується створити 22 інклюзивно-ресурсних центра. Це будуть створюватися районними радами і в ОТГ. У нас випрацьована вже дорожня карта. На сьогоднішній день, буквально вчора, ще була прийнята ще одне рішення ради. І на сьогоднішній день вже ми маємо 5 рішень про заснування інклюзивно-ресурсних центрів. І далі це квітень і травень, і все. І у нас будуть всі 22 центри, все будуть створені. Сьогодні ж підписують меморандум між керівництвом області та органами місцевого самоврядування про створення мережі. Запрацювати вона повинна вже з 1 вересня 2018 року. За словами першої леді, розвиток системи рівних можливостей в освітньому процесі
Це ще один з етапів реалізації реформи інклюзивної освіти. Благодійний фонд бере на себе відповідальність, щоб зробити програмний продукт, який потім донести до кожної області і проконтролювати. Ми забезпечуємо навчальні процеси, це тренінги вчителів, керівництва департаментів освіти, директорів шкіл. Сьогодні у нас вже 12-та область, яка долучилася до проєкту, тобто в нас вже є досвід. Коли ці проєкти були впроваджені, вони вже працюють. Ми і на рівні обласної державної адміністрації, обласної ради, я впевнений, що і на місцях будемо робити все, щоб ті люди, які, і ті діти, які потребують особливого підходу, вони дійсно відчували себе повноцінними членами нашої української родини. Далі в програмі візиту – відвідування обласного академічного театру. Фоє гостей зустрічає виставка Наталії Кармазіної «На світлинах». Особливі родини, які разом з фотохудожником презентують Марині Порошенко книгу з власними історіями. У свою чергу, перша леді дає згоду на всеукраїнський тур тематичних портретів. У Міжнародний день театру дружина президента запрошує школярів на перегляд вистави «Чужий» за оповіданням «Гидке каченя», де грають актори-аматори з дитячого будинку імені Супруна та вихованці Сумського центру соціально-психологічної реабілітації. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Маріанна Піфаретті та міська влада підписали угоду про надання гуманітарної допомоги. Цьогоріч швейцарська благодійниця планує передати Сумам 14 контейнерів із медичним, пожежним та шкільним обладнанням. Сучасні лікарняні ліжка, шкільні парти, пожежна спецтехніка і навіть автівки для патрульних у Сумах з'являються завдяки Маріанні Піфаретті. Благодійниця залучає уряд, підприємців та волонтерів Швейцарії до підтримки нашого міста. Сьогоднішнє підписання угоди – 14-те. Ви робите величезну, таку серйозну, добру справу. Мені навіть дивно те, що така жінка, як ви, робить набагато більше, набагато серйознішу роботу, ніж багато чоловіків не тільки в нашому місті, але і в Україні, і в світі, мабуть. Да? І таких жінок, як ви, дуже мало. У 2017-му до Сум прибуло два гуманітарні конвої з Швейцарії. Благодійники передали обладнання для дитячих лікарень та пожежної служби. Цьогоріч, обіцяє Маріанна Піфаретті, об'єм допомоги збільшиться. Через три тижні прибуде перший цьогорічний конвой. Він складається із 7 контейнерів. У вересні прибуде другий, також із 7 контейнерів. Переважно це речі для лікарень, шкіл та дошкільних закладів. І менша частина багажу – для пожежників. Аби закріпити домовленість, підписують тристоронню угоду між об'єднанням Help Point Суми, обласним благодійним фондом Хельвеція та сумською владою. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині відкрили другий сучасний центр надання адміністративних послуг. ЦНАП унікальний не лише для регіону, а й для України, адже збудований з використанням енергоефективних технологій за підтримки міжнародної програми «Юліт з Європою». Сьогодні для Миколаївської громади без перебільшення визначний день. 10 тисяч жителів отримали центр надання адміністративних послуг. На початку року за підтримки міжнародної програми «Юліт з Європою» ЦНАП відкрили у Краснопіллі. Тепер майже 100 видів послуг надаватимуть жителям Миколаївської ОТГ. Наприклад, зареєструвати бізнес, так і населенню. Ну, наприклад, оформити у власність квартиру. Тобто більше 90 видів цих послуг, вони охоплюють майже всі сфери життя людини. І тепер людині з Миколаївки не треба кудись ходити по справках, по різних інстанціях, витрачати час там, чи їздити в Суми, чи в якісь інші населені пункти. Таких ЦНАПів
в Україні більше, крім Миколаївки, ще немає. В цьому його унікальність, і це свідчить про те, що саме Сумська область на сьогодні є лідером у реформи децентралізації і є лідером відповідно у створенні ЦНАПів і наданні адміністративних послуг. Унікальність ЦНАПу і в його енергоефективності. Центр збудований з нуля. Енергозберігаючі властивості мають стіни будівлі. Вони оснащені панелями з додатковим утепленням. Завдяки технологічним рішенням та використанню екологічних матеріалів вдасться значно заощадити кошти громади на опаленні та вентиляції приміщення. Мої колеги з програми «Юліт» і наші друзі з України использовали все свої усилия, энергию, желание и, разумеется, деньги налогоплательщиков Европейского Союза и стран-членов Европейского Союза, в том числе Германии, Швеции, Польши, Дании и Эстонии, для того, чтобы построить такой энергоэффективный ЦНАП, куда вы можете обращаться и получить те административные услуги, на которые вы имеете право. Для зручності приміщення поділили на окремі зони роботи з клієнтами. У ЦНАПі створено 7 робочих місць для фахівців, які пройшли навчання за україно-шведською програмою. У нас складені меморандуми із пенсійним фондом, управлінням соціального захисту населення Білопільської районної державної адміністрації і також із міграційною службою міста Білопілля. На сьогоднішній день ми вже вклеюємо фотографії, ще будемо доповнювати свої послуги, у нас їх на сьогоднішній день понад 90, але ми будемо продовжувати над цим працювати, доповнювати, щоб люди якомога більше отримували адміністративних послуг у нашому центрі. Місцеві жителі вже встигли оцінити новий центр. Хорошо, що немає кабінетів, що всі на виду. Якщо десь щось невідомо, можна запитати рядом сидящим, я так думаю. Центр створений за європейськими стандартами. Він оснащений технікою та спеціалізованим програмним забезпеченням від «Юліт» з Європою. Миколаївська громада зі свого боку підключила будівлю до мереж та придбала меблі. 100 тисяч гривень було виділено із обласного бюджету. Ми благодарні європейцям, «Юліду», які дійсно в тяжке час допомагають нам. От у нас вже в області вже два таких ЦНАПа. Да? Единственное, что надо сделать, я уже говорил об этом, да, надо сюда еще передвижной, надо купить автомобиль для того, чтобы можно было в отдаленное село приехать и надать послугу человека, который не может добраться сюда своим, может по болезни или по какой-то другой причине. Привітати громаду завітав і народний депутат по округу. Це дуже приємно, що громада відчуває себе господарем своєї землі і свого міста, і своїх сел. І робить багато чого покращення для тих людей, які живуть на цій території. Найголовніше моє завдання, щоб тут була не 91 послуга, а всі регуляторні функції, всі дозвольні функції Київ передав саме на місцевий рівень. Згідно з початковою фазою програми «Юліт» з Європою, в Україні заплановано створення 26 ЦНАПів. Нам дуже приємно, що дві громади змогли правильно оформити документи, була підтримка обласної державної адміністрації, обласної ради для того, щоб все ж таки більша кількість наших громад потрапила в цей проект, тому що тут кошти, якраз європейські кошти, вкладені в реалізацію цього проекту. Це такий класний центр, сподіваюся, що тут буде навколо цього ЦНАПу почнеться такий новий шлях розвитку об'єднаної територіальної громади. До 2020 року у рамках міжнародної програми в Україні планують відкрити понад 500 ЦНАПів такого зразка. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На форум ділових кіл України до Сум з'їхались представники 14 областей України. Підприємці вимагають зупинити тиск на малий бізнес з боку лобістів крупного капіталу і монополістів. У свою чергу влада говорить про зменшення перевірок і відсутність втручання силовиків у роботу підприємців. Дискусії на форумі сплановані за 5 темами – вплив природних монополій на ефективність ведення бізнесу в Україні, основні проблеми малого і середнього підприємництва, у тому числі в сільській місцевості, розвиток реального сектору економіки і головне – напрацювання стратегії поведінки приватного бізнесу та формування вимог до влади. Головний вопрос, який звучав у предпринимателей, вони хочуть бути слушаними властю. К сожалению, власть не завжди сприймає ті пропозиції, які вона повинна воспринимать.
Сумская область довольно благополучная для развития бизнеса. Однако во всех своих вопросах, во всех проблемах мы видим нерешение их со стороны нашей центральной власти. Підприємці Сумщини, тісно співпрацюючи з колегами з інших областей, не раз подавали власні законодавчі пропозиції про необхідність спрощення і лібералізації законодавства, яке регламентує підприємницьку діяльність. Велика проблема – це ті законопроекти, які заходять до Верховної Ради і приймаються не на допомогу бізнесу, а навпаки. І багато законопроєктів, які лежать там роками, і їх ніхто не приймає. Говорять, за високі податкові ставки і відсутність лояльної кредитної політики – незмінна реальність, у якій їм досі доводиться працювати. Ми запропонували в 2016 році радикальну систему, тобто новий, наша асоціація платників податків, новий ліберальний податковий кодекс, в якому ми передбачили можливість зменшення податкового навантаження і можливість прибирання такого податку, як податку на прибуток підприємств, заміни його податком на виведений капітал. Все, що приймається на рівні наших законодавців, воно все йде на користь лише монополістам-олігархам. Тобто, ну, немає зацікавленості розвитку саме середнього класу. Представники обласної влади працюють для створення сприятливого бізнес-клімату на території Сумщини, акцентує очільник області. І позиція президента в тому, що бізнес має бути позбавлений будь-якого впливу. Не лише політичного, а й з боку правоохоронних структур, дала свій позитивний результат. Сумська область там за оцінками перша doing business в Україні. Ну, можливо, да, але не всі це відчувають. І не внаслідок, наприклад, там роботи обласної адміністрації або обласної ради, яка там разом виділяють кожним з роком більше грошей там на той же фонд підтримки підприємництва. Майже 5,5 мільярдів гривень, які область отримує податків платежів внаслідок діяльності суб'єктів малого і середнього підприємництва, це важливий економічний чинник. І хотілося, щоб ця сума була більшою, але не внаслідок того, щоб збільшувалось податкове навантаження, а внаслідок того, щоб якомога більше людей включалось в сферу підприємницької діяльності. Головна дискусія про допомогу у створенні нових підприємств і робочих місць. На рівні області з 2017 року діє відповідна програма. Але для становлення міцного середнього класу в Україні потрібні суттєві реформи на рівні центральної влади. Найголовніше, що сьогодні в нас є у державі, це економіка. А економіку повинні підтримувати підприємці. Ми повинні розвивати в першу чергу ці, значить, і малий бізнес, і середній бізнес, і, напевно, щоб і Нацбанком участвувало, щоб могли дотягнутися до цих кредитів. Кредити повинні бути посильні для того, щоб вони розвивали, створювати умови, щоб сюди йшли інвестори. Втім, зрозуміло, що ніхто не відстоїть прав підприємців краще, ніж вони самі. Условия в городе Сумы такие же, как и во всей Украине. И сказать о том, что они есть для предпринимателей малого и среднего бизнеса, это сказать о том, что их фактически не существует. Но что бы хотелось заметить, предприниматели в 2014 году выступили авангардом смены власти. Предприниматели должны, малый и средний бизнес, иметь своих лоббистов. Без лоббистов в Верховной Раде ничего не получится. Народний депутат України Олександр Сугоняко активність підприємців у відстоюванні своїх прав підтримує. Говорить, лише добре продумані закони допоможуть сформувати позитивний інвестиційний і бізнесовий клімат. Якщо норма життя покладається в норму права, вона працює, а не навпаки. Тому я постійно підтримую зв'язок з вашою спільнотою для того, щоб ви саме давали той сигнал, чи допомагає ті норми, які приймаються, чи гармонізують вони і підтримують ділову ініціативу, чи навпаки, щоб через нього ми разом виходили з тими законодавчими ініціативами, які потрібні для розвитку і малого, і середнього підприємництва. Такі зібрання відбудуться в усіх областях України, після чого підприємці ухвалять спільну резолюцію з вимогами невідкладних змін у податковій, регуляторній та інвестиційній політиці, у сфері регіонального розвитку та у взаємовідносинах бізнесу з органами державної влади. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Двома адмінпротоколами обернулася для молодого водія поїздка Сумами. Він ще не отримав водійського посвідчення, але вирішив сісти за кермо. Результат – ДТП. Перехрестя вулиць Першотравневої та Чорновола.
20-річний водій автомобіля ВАЗ під час повороту ліворуч не надав перевагу в русі і допустив зіткнення з позашляховиком Renault Duster. ДТП зафіксував реєстратор патрульної машини. В результаті інциденту ніхто не постраждав, пошкодження отримали лише автомобілі. На водія автомобіля ВАЗ-2105 було складено два адміністративних матеріали за частиною 2 статті 126 та статті 124 КУПО. Правоохоронці з'ясували, винуватець аварії не мав водійського посвідчення, не встиг його отримати. В Україні стартував тиждень дитячого читання. З нагоди свята в обласній дитячій бібліотеці привітали кращих читачів – переможців конкурсу 2017 року. А ще познайомили юних сумчан із творчістю видатного казкаря Шарля Перро. Вже багато років саме ця ввічлива, працелюбна дівчина викликає повагу і щире співчуття у мільйонів дітей по всьому світові. Та головне, попри складнощі, попелюшка не втрачає чесноти, знаходить своє щастя. Інші герої казок французького письменника Шарля Перро – кіт у чоботях, хлопчик-мізинчик – не менш популярні та відомі. Познайомитися з усіма одразу можуть юні відвідувачі обласної бібліотеки, читацькі вподобання яких не обмежуються лише казками. Я дуже люблю читати, я люблю цю бібліотеку. Книжки мені допомагають вчитися. Всі люблю. Я теж люблю всі книжки. Особисто для мене читати – це значить жити. Тому я дуже вдячна цій бібліотеці, що вони визначили мене як найкращого читача. Багатьом дітям зараз подобається сидіти в комп'ютерах, грати у відеоігри. А я натомість проводжу час дуже корисно, читаючи різні книги. Моєю улюбленою книгою є книжкова злодюжка Маркуса Зузака. Любиш читати, люби й подарунки отримувати, а найкраще, як відомо, книги. Як і діти минулого сторіччя, про вірність і зраду, взаємоповагу і людяність вони дізнаються саме з книжок. З нагоди свята в бібліотеці вітають найактивніших читачів 2017 року. З кожним роком стає його все більше і більше. Діти читають. Це правда. І не вірте тим, хто каже навпаки. Всеукраїнський тиждень дитячого читання – це свято не тільки для нас, бібліотекарів, а й для дітей, для читаючих родин. Конкурси, вікторини, квести і виставки. Тиждень дитячого читання завжди насичений різноманітними подіями. Яскравий доказ тому – зацікавлення учнята юних сумчан. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь за ТВ.